Отже, розпочнімо презентацію з дипломного проєкту на тему «Розробка системи безконтактного вимірювання температури» студента групи КНТ 119 Поляновського Артема. Метою моєї роботи є розробка програмно-апаратної системи для дистанційного вимірювання температури. Для досягнення цієї мети необхідно було вирішити завдання, перелічені на слайді. Було проаналізовано особливості вимірювання температури за допомогою інфрачервоного модуля. А саме, необхідність встановлювати різні коефіцієнти випромінювання для різних об'єктів. Наприклад, для виміру тіла людини необхідно встановлювати коефіцієнт випромінювання 0,98. Також досліджено особливості вимірювання температури тіла людини, згідно з якими температура тіла людини змінюється залежно від температури довколишнього середовища та частини тіла, на якій виконується вимірювання. Для розробки апаратної та програмної частини було використано інструментарій, наведений на слайді. Для дистанційного вимірювання температури було обрано датчик MLX-90614 через співвідношення ціни та якості. Він доволі дешевий та якісний. А також для відображення інформації було обрано кольоровий 3,5-дюймовий TFT-модуль, оскільки він безпосередньо розроблений для цієї платформи і простий у підключенні. Спершу була розроблена структура схеми дистанційного вимірювання температури об'єкта на основі платформи Arduino. Далі розроблено UML-діаграму послідовності роботи системи. Спроєктовано схему електричну принципову, на основі якої було побудовано прототип системи. Сам прототип системи проєктувався у два етапи. Спочатку були підключені світлодіод та інфрачервоний модуль виміру температури, після чого зверху підключається сам дисплей. У цій таблиці наведені основні функції роботи з датчиком виміру температури та функції роботи із дисплеєм. У результаті було зроблено робочий прототип системи дистанційного вимірювання температури, який вимірює температуру об'єкта та, відповідно, при переході через граничне значення встановленої температури, оповіщає користувача про це. Саме тим, що світлодіод змінює колір з блакитного на червоний. Перший тест розробленого прототипу – це був вимір температури руки і результати зображені на рисунку зліва. Температура становить приблизно 29 градусів, що відповідає нормі, встановленій в таблиці на четвертому слайді – приблизно 27,6 градусів за Цельсій. Наступним тестом була перевірка граничного значення для температури тіла людини, яка була встановлена у програмі 37 градусів. При необхідності це значення можна змінити. Також для того, щоб датчик зловив температуру більшу за 37 градусів, було піднесено стакан із гарячою водою. Як видно з рисунку справа, температура збільшилась аж до 66 градусів, і світлодіод почав світитися червоним кольором. Отже, розроблений прототип є робочим та виконує поставлені завдання, і таким чином мета роботи була досягнута. На цьому все. Дякую за увагу.